І український журналіст Юрій Бутусов поділився відео тестування картонних дронів. Мінінк зазначив, що саме такі безпілотники атакували аеродром у Курську. Унікальність БПЛА становить те, що вони непомітні для ворожих радарів, а після вибуху пошкоджують доволі широку площу за розмірами, як от великий літак. Я нагадаю, 27 серпня в російському Курську на аеродромі були пошкоджені 4 літаки Су-30 і один Міг-29, а також радари комплексу С-300 і два «Панцера».